У цей день, 18 жовтня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Полуляк Сергій Володимирович. Солдат Ровний Олександр Олександрович. У 2016 році матрос Захаров Дмитро Андрійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!